Збільшать кількість маршруток, які повезуть людей до міського кладовища в Тернополі 1 листопада. Зокрема, 11, 30 та 27 автобуси вийдуть на лінію у повному складі – 28 одиниць. Відтак проблем з добиранням на кладовище у селі Підгороднє, переконані у міському управлінні транспорту та зв'язку, бути не повинно. Як практика показала нам дуже багатьма роками, що абсолютно безпроблемно справляємося з перевезенням. Напевно, всім цікаво, а як же ж з сторони Березовиці під'їхати до кладовища в селі Підгородньому? П'ятим маршрутом до зупинки вулиця тролейбусна, буквально перейти на протилежну сторону дороги, пересісти на 11-й, 27-й, 30-й і безпроблемно добратися до кладовища в селі Підгороднє. Маршрутів, які повезуть людей до Миколинецького кладовища, вистачає. Змінювати їх кількість та графік руху не будуть. До Миколинецького кладовища теж немає жодних проблем, тому що там є достатньо маршрутів і також ще є один маршрут тролейбусний, 8-й. Тому проблем не повинно бути. Ну, зрозуміло, що в цей день, в цей вечір пасажиропотік надзвичайно серйозно в одну мить зростає, але проблем не буде щодо переміщення цими маршрутами від тих місць концентрації цих пасажирів. У посиленому режимі три маршрути – 11, 27 та 30 – працюватимуть 1 листопада з 9 години ранку і до пізнього вечора. Дотримання графіку руху контролюватимуть в управлінні транспорту та зв'язку за допомогою системи GPS-моніторингу.